понеділок, 18 вересня. Важливі події дня висвітлюють журналісти СТН у студії Лілія Гулей. Добрий день. Кордони з Білоруссю контролюватиме українська авіація на час, доки тривають російські навчання «Запад-2017». Екіпажі авіаескадрили уже обстежили близько 900 кілометрів державного кордону. Нагадаю, спільні стратегічні навчання Збройних сил Білорусі і Росії тривають з 14 вересня. Напередодні розпочався другий етап – активна фаза навчань. Військові тренування відбуваються на полігонах Білорусі та Росії. Триватимуть вони до 20 вересня. І до подій на Донбасі. Після тривалої перерви бойовики знову вдалися до обстрілів артилерією. За минулу добу загалом здійснили понад 30 провокацій. Поранень зазнав один український захисник. Неспокійно на усіх напрямках фронту, зокрема на Донецькому. Складна ситуація поблизу Авдіївки та ділянки Піски-Невельське. На Маріупольському уздовж передової Новотроїцьке-Старогнатівка та Павлопіль-Водяне. Поблизу Бахмутської траси на Луганському напрямку бойовики гатили з артилерії. Подробиці зі штабу АТО. Противник випустив по наших позиціях понад 20 мін та кілька артилерійських снарядів. Також серія ворожих обстрілів відбулася у Попаснянському районі. Тож минулої доби на Луганському напрямку противник порушив режим тиші 6 разів. І українські війська відкривали тричі вогонь у відповідь. Про перспективи введення миротворчої місії ООН на Донбас та надання летальної зброї Україні для захисту від агресора президент Петро Порошенко говоритиме з американським лідером Дональдом Трампом. Загалом Порошенко проведе близько 20 важливих зустрічей зі естеблішментом США, представниками європейських країн і Канади. У Сполучених Штатах розпочалась 72-га Генасамблея ООН. Президент України має виступити з промовою під час загальних дебатів і візьме участь у саміті Ради безпеки ООН з питань миротворчості. Верховна Рада розгляне держбюджет на наступний рік 22 вересня. Про це стало відомо під час Погоджувальної ради. Проект бюджету та 10 додатків до нього разом із поданням вже опублікували на сайті Верховної Ради, повідомив голова парламенту Андрій Парубій. В п'ятницю ми плануємо і пропонуємо, щоб уряд України зробив презентацію державного бюджету на 2018 рік. І я сподіваюся, що цього року, як і попереднього, ми зможемо публічно, відкрито пройти всі етапи прийняття бюджету і прийняти його в термін, передбачений законом України. Втім, деякі пункти у проєкті Держбюджету 2018 викликають занепокоєння у представників місцевої влади. Зокрема, неприйнятними вважають намагання перекласти фінансування соціальних пільг у сфері ЖКГ на місцеві бюджети. Йдеться про 7 мільярдів гривень. Виступаючи в Одесі на Українському муніципальному форумі, мер Києва і голова Асоціації міст України Віталій Кличко зауважив, місцеве самоврядування повинно вирішувати питання місцевого, а не державного значення. У столичних школах та дитсадках від сьогодні розпочали перевіряти стан пожежної безпеки. Відповідне доручення дав мер Києва. Віталій Кличко зазначив, ситуація в Одесі, де під час пожежі у дитячому таборі загинуло троє дітей, не повинна повторитися. І цій страшній трагедії можна було запобігти. Наразі директора табору Вікторія і його заступника, котрий відповідав за пожежну безпеку закладу, звільнили. Очільниця місцевого департаменту освіти сама вирішила піти з посади. І коментуючи трагічні події в Одесі, уповноважений президента з прав дитини Микола Кулеба закликав зняти мораторій на комплексні перевірки дитячих садочків і шкіл, і, зокрема, дитячих таборів. За його словами, заборону на такі перевірки уряд може зняти вже у жовтні. Та попри мораторій, дитячі табори вже розпочали інспектувати по всій Україні. А сьогодні і Міністерство соціальної політики ініціює доручення прем'єр-міністра. Я сподіваюся, що на цьому тижні це доручення вийде вже від прем'єр-міністра стосовно того, щоб принаймні хоча б прибрати цей мораторій на дитячі заклади, де знаходяться діти, де треба забезпечити безпеку цих дітей. Ну, якщо ми говоримо про якийсь бізнес, така вже справа, хай бізнес сам вирішує. Якщо ми говоримо про заклади, де знаходяться діти, то ну який мораторій? Сквер номер 3 на Контрактовій площі практично готовий на 95%. Звільнену від мафії зону між вулицями Спаською і Григорія Сковороди застелили рулонним газоном, висадили нові дерева, повністю замінили покриття доріжок.
Нині завершують облаштовувати зони з гранітної крихти, ну, а далі почнуть роботи з освітлення і встановлять урни. У сквері мають з'явитися вуличні меблі, їх мають придбати меценати. Лавки і лежаки планують розмістити біля висаджених ясенів. Загальна вартість капітального ремонту зеленої зони – трохи більше, як 3 мільйони гривень. Після демонтажу МАФів було вивезено, розбито безліч фундаментів і вивезено їх. Потім, власне, було проложено доріжки нові, вистелено рулонним газоном 2000 квадратних метрів, висаджено нові дерева, а саме в кількості 35 штук висаджені були ясені рейвуд. Киян запрошують на запальне свято індонезійсько-української дружби. Захід організували з нагоди 25-річчя дипломатичних відносин між Індонезією та Україною. Більш детально щодо програми свята дізнаємося у Катерини Бенько. Катю, вітаю. Що цікавого очікує на відвідувачів святкових заходів? Вітаю, студія. Ми зараз перебуваємо у приміщення Київської міської держадміністрації. Тут нещодавно, декілька хвилин тому, відбулася зустріч заступника голови КМДА Петра Пантелєєва з індонезійською делегацією. І, власне, о 17:00 розпочнеться запальне свято індонезійсько-української дружби. Власне, про це свято, де киян будуть пригощати індонезійськими солодощами, де буде дуже запальна та цікава програма, нам розкаже мер міста Бекасі доктор Рахмат Ефенді. Тому йому слово. Selamat siang, saya Rahmat Effendi, wali kota Bekasi dari Indonesia. Saya diundang oleh Duta Besar Indonesia untuk ikut merayakan 25 tahun hubungan Ukraina dengan Indonesia. Доброго дня, мене звати Рахмат Ефенді, я мер міста Бекасі. Мене запросив посол Республіки Індонезія в Україні святкувати 25-річчя дипломатичних відносин між Україною та Індонезією. Розкажіть, будь ласка, що буде на святі? Може, якась цікава вокальна програма? Що буде? Дякую, Ділаксанакан, пада Ачарана Тімалам. Ada ikut melihat pemasangan baju tradisional Bali di patung Ratu Ana dan juga melihat ada beberapa kegiatan di Taman Botani khususnya duta besar membangun rumah lokal di Indonesia dari Indonesia. Увечері сьогодні буде святкування та одягання пам'ятнику королеви Ани на Львівській площі у традиційний балійський одяг. Там дуже буде досить насищена програма. Також в рамках цього свята відбувається зараз будівництво індонезійських будиночків у Національному ботанічному саду імені Гришка. Дуже вам дякую. А я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку це було інтерв'ю мера міста Бекасі Рахмата Ефенді. Сьогодні там буде дуже запальне свято. Студія. Дякуємо вам за інформацію. Отже, це була Катерина Бенько і мер індонезійського міста. Розповідали про свято дружби Індонезії та України і заходи приурочені до цієї нагоди. І вже зараз з'єднаємося з паралельною студією телеканалу «Київ». У цій порі там традиційно громадські приймальні очікують на депутата від міськради. Кого саме, розповість ведуча Альона Горяча. Вітаю! Так, Ліля, також дуже рада тебе вітати у ефірі. Сьогодні дійсно традиційно депутат Київської міської ради завітає до нас. І сьогодні це буде депутат Київської міської ради від «Солідарності» пан Олександр Міщенко. Хочу одразу зазначити, що пан Олександр Міщенко є головою постійної комісії Київської міської ради з питань містобудування, архітектури та землекористування. Одна з найважливіших комісій дійсно КМР. І, звичайно, ми знаємо, що саме під час цієї комісії зазвичай розпалюється найгарячіше дискусії. Переконана, що сьогодні у нас також будуть такі серйозні запитання до пана Олександра. І, звичайно, ми запрошуємо всіх долучатися до нашої розмови, адже ми будемо спілкуватися саме у прямому ефірі. Ліля? Дякуємо. Отже, громадська приймальня в ефірі вже за кілька хвилин. Ну, а просто зараз новини спорту. Свіжу добірку інформації приготував Роман Сагай. А СТН в ефірі, нагадаю, о 17:00. Добрий день на телеканалі «Київ». Новини спорту. Напередодні було зіграно матчі 9-го туру у чемпіонаті України з футболу. «Зоря» і «Карпати» розійшлися миром 0-0. «Шахтар» в Одесі не зміг вразити ворота «Чорноморця», що стало головною сенсацією туру. І у Києві «Динамо» на стадіоні Валерія Лобановського з мінімальним рахунком впоралося з «Олімпіком». Накал, боротьба, все присутствувало.
Так что здесь, Гринца, мы, может быть, за неделю третья игра, и достаточно хороший соперник, организованный соперник. Так что здесь, Игорь, что эта победа вдвойне приятна. В конце игры надо было усилять игру, надо было чем-то дожимать. Вот поэтому я сделал замены, но, к сожалению, те замены, которые я сделал, они, ребята, не усилили нас, а мы, наоборот, где-то ослабли. То, что не выиграли, получилось закономерно. На горі турнірної таблиці після 9 турів двовладдя «Шахтар» і «Динамо». Втім, це спірне питання, адже не зіграно матч «Маріуполь-Динамо». КДК ФФУ присудив киянам технічну поразку і тепер справу розгляне апеляційний комітет ФФУ. Якщо вже і той підтвердить рішення КДК, кияни ще зможуть звернутися до спортивного арбітражного суду в Лозанні. Розвитком спорту у столиці України буде опікуватися олімпійський чемпіон з фехтування Вадим Гуцайт. Сьогодні у КМДА новопризначений начальник управління молоді і спорту зібрав брифінг, де представив стратегію розвитку фізичної культури і спорту у Києві до 2020 року. Під час зустрічі з представниками мас-медіа Вадим Гуцайт розповів про стан справ у спортивній інфраструктурі міста, озвучив суми, які витрачаються на спортивні заходи, та окреслив власне бачення розвитку спорту в столиці. Вадим Гуцайт не приховував, що пріоритетом його управління залишається здоров'я усіх киян. Особливу увагу приділятимуть масовому спорту. Це, на думку Гуцайта, допоможе висмикнути дітей з вулиці та сприятиме здобуттю у спорті найвищих досягнень. Город Київ був, є і буде спортивним містом на карті в Європі, щоб ми гордились містом Києвом і щоб наші дітки росли здоровими. И в итоге мы всех наших деток, конечно, не всех, но большинство увидели на чемпионатах мира, Европы, на Олимпийских играх и гордились, что это мы сделали для них эти условия, что это мы их забрали с улицы, и на сегодняшний день они прославляют город Киев. И пока что это все, оставайтесь на телеканале Киев.